Його батько був із Тисмениці, мати з Бродів. Сам він народився на території сучасної Чехії, помер у Лондоні, а в історію увійшов як один із найвідоміших австрійських учених. І навіть якщо ви зовсім не цікавитеся психологією, ви неодмінно знаєте його ім'я. Я вас вітаю, це «Неймовірна Галичина» і сьогоднішня наша розповідь про неймовірного Зигмунда Фрейда. Тисмениця – одне з найдавніших містечок Галичини. Руські джерела вперше згадують про неї в 1143-му, а от хроніки вірменської громади стверджують, що вихідці з Кавказу почали селитися на цих теренах ще 1062 року. Як би там не було, торговельне життя у Тисмениці завжди розвивалося жваво та відзначалося етнічним розмаїттям. Єврейська громада Тисмениці, як і в інших містах Галичини, була потужною, великою, це не було чимось дивним. Зазвичай і вірмени, і євреї між собою часто конкурували. Ну, окрім них були і представники інших народностей, націй, це і українці, і, звичайно, що поляки, так само і німці, і австрійці, так, які проживали на цих теренах. Усі, звичайно, що вживалися в межах однієї на той час австрійської, пізніше австро-угорської монархії. Ну і якщо так систематизувати, чим же займалися в основному євреї Тисмениці або загалом тисменичани того часу, то не є таким дивним, що більшість місцевих мешканців займалися кушнірством. Це було притаманно, це було традиційно, адже навіть та перша літописна згадка від 1144 року говорить нам про те, що галицький князь Володимир Коваледаревич вирушив до Тисмениці на лови, тобто на полювання. Ну, полювання передбачало не тільки здобуття трофеїв у вигляді м'яса, як якоїсь їди, делікатесної їди, а так само і цінного хутра. Тому Тисмениця вже у тому ключі, в той період згадується як такий центр ловецтва, центр для полювання, а очевидно і центр для певний центр місця обробку цієї шкіри, виготовлення з неї якихось певних продуктів. Як за часів Русі, так пізніше в Речі Посполитій, головним ремеслом для Тисмениці було кушнірство та все, що з ним пов'язане. У 18 столітті тут нараховували цілих три цехи, які займалися обробкою шкіри та хутра. А наприкінці 19 століття саме в Тисмениці було створено першу на території сучасної України хутрову фабрику. Родина Фрейдів не мала прямого стосунку до кушнірства, однак активно торгувала вовною та сукняними матеріалами. Будучи єврейського походження, сам Зигмунд Фрейд у своїх автобіографічних спогадах неодноразово підкреслював, що він був, є і залишається, звичайно, що представником єврейського народу, і навіть робив такий коротенький екскурс походження його родини, звідки вона прийшла, наприклад, до теренів Австро-Угорської імперії, в яких володіннях, власне, віджив уже у часі свого свідомого життя. Так от він згадував, що його родичі були, оскільки він досліджував, вдалося йому дослідити приблизно з 14-15 століття над рейнськими євреями, тобто які жили над долиною річки Рейн. Пізніше вони мігрували під натиском такого антисемітизму, що існував в пізньому середньовіччі в більшості тогочасних європейських монархій, до Литви, де умови були значно легші і кращі для єврейських громад, а пізніше вже до території Галичини. Ну і знаємо, що власне з Бучача, так, десь на початку 19 століття дідусь Зигмунда Фрейда переселився сюди до Тисмениці і вже тут народився його батько Якоб Фрейд. Імовірно, причиною переїзду Соломона Фрейда з Бучача до Тисмениці було й бажання здобути кращу освіту. У місті в той час була єврейська школа – Єшива, у якій вивчали Талмуд. Соломон одружився з донькою місцевого купця Хофмана, і 1815 року в Тисмениці у них народився єдиний син – Якоб, майбутній батько Зигмунда Фрейда. Якоб Фрейд зростав тут, у Тисмениці, здобув свій, звичайно, що перший фах, тобто і в сімейне виховання, і при синагозі, де навчалися більшість єврейських хлопчиків у спеціальних школах. Ну і вже в 19-річному віці він одружився, і в нього народилося двоє старших синів – це Еммануель і Філіп. А, на жаль, пізніше його дружина померла, і проводячи достатньо таке своє активне торгівельне життя, тому що він був торговцем, займався збутом різного роду текстильного матеріалу, виробів з хутра. Подорожуючи імперію, зустрів своє друге кохання Амалію Натансон. Амалія була молодшою від нього на 20 років. Вона теж походила з Галичини, народилася у Бродах, а от молоді роки прожила в Одесі.
Потім з батьками переїхала до Відня. Амалія була гарною панною з досить солідним посагом, а Якоб Фрейд – солідний удівець із неабияким підприємницьким хістом. Тож з боку родини ніяких заперечень проти шлюбу не було. Подружжя деякий час мешкало у Фрайбургу, тепер це Пшибор, місто на сході Чехії. Саме там у травні 1856 року у Фрейдів народився на світ старший син Зигмунд. А загалом у родині Якоба та Амалії буде 5 доньок і 3 синів. Правда, поневіряння родини Фрейдів там, на території Моравії, було достатньо таки складним, умови їхнього життя, умови функціонування, і це змусило родину переїхати до Відня. Уже на початку 1860 року родина переїхала до Відня, і фактично свою першу фахову професійну освіту Зигмунд Фрейд почав здобувати у віденських гімназіях, віденських навчальних закладах. Пізніше він вступив до Віденського університету на факультет медицини, хоча, як згадував сам Зигмунд Фрейд, медицина йому не подобалася, він себе ніколи не відчував медиком. Навчаючись у Віденському університеті, Фрейд зрозумів, що найбільше задоволення приносять йому лекції з фізіології та психології. У лабораторії відомого психолога Брюке молодий науковець вивчав нервові клітини спинного мозку тварин, детальну структуру тваринних і рослинних тканин і написав кілька статей з анатомії та неврології. Закінчивши університет, Фрейд почав працювати в місцевій лікарні, спочатку хірургом, потім неврологом, в чому зміг досягти певних успіхів і скоро набув репутації висококваліфікованого лікаря-невропатолога. Першими фактично пацієнтами по психоаналізу Зигмунда Фрейда були жінки, які страждали від таких історичних розладів. Ну, спричинені вони були, звичайно, що різними факторами, бо знаємо, що все ж таки в 19 столітті роль жінки і роль жінки в сучасності суттєво відрізнялася, як і умови її загалом соціального функціонування, її соціальних функцій. Тому все це і дало, зрештою, поштовх тому руху, який ми називаємо фемінізм, на межі якраз 19-20 століття. Отож, Зигмунд Фрейд у класичній, такій, так би мовити, філософсько-психологічній доктрині вважається засновником дійсно психоаналізу, тобто це є окремий напрям терапевтичного лікування різних розладів, пов'язаних в першу чергу із психікою, свідомістю людини. Саме, власне, Зигмунд Фрейд започаткував цей напрям, який полягав у відшуканні того несвідомого, що приховує наш мозок. Більшість проблем людини, як вважав Зигмунд Фрейд, в дорослому віці, вони формуються ще в дитячому віці. І тільки їхнє розкриття, на думку Зигмунда Фрейда, давало можливість до певного покращення, певного розбору тої чи іншої ситуації, проблемної, яка траплялася у людей. Психоаналіз Фрейд випробував на собі. Коли помер його батько Якоб, учений дуже тяжко переживав цю втрату, що мало не спричинило невроз. Власний стан Фрейд використав у наукових цілях, досліджуючи власні комплекси, він пише низку праць. Кожна з них спричиняє величезний резонанс – від захоплення до категоричного несприйняття. Сам учений іронічно зазначав: «Мені пощастило, що я не народився в середні віки. Тоді спалили б мене, а так палять лише мої книги». Саме ж дослідження потаємних куточків людської свідомості Зигмунд Фрейд характеризував як дошкульний удар по самолюбству людства загалом. Він писав: «Коперник перемістив людство з центру світу на його околицю. Дарвін змусив його визнати свою спорідненість із тваринами. А Фрейд довів, що розум не є господарем у власному домі». Світове визнання Зигмунд Фрейд отримав у 1902 році, тоді за указом Франца Йосифа, австро-угорського імператора, він був удостоєний звання професора, професора-асистента. Після того відбулося і більш таке міжнародне визнання поза межами уже Австро-Угорської імперії. У 1908 році він був зарахований до 5 геніїв тогочасного світу, зокрема з порядом Ейнштейном. Це вже із подання лондонського. У лондонського наукового співтовариства. Тому вже на початок 20 століття Зигмунд Фрейд, маючи власну практику з психоаналізу, здобув такого міжнародного світового визнання і вважався одним із найбільших тогочасних психоаналітиків в тогочасному світі, ну, і Європі загалом. Цікавим був підхід Зигмунда Фрейда до так званого контрпротиставлення. Тобто він навіть говорив і писав про те, що
людина, яка приходить з якимись певними проблемами до тебе, і тобі їх висловлює, так як лікарю, терапевту, психоаналітику, вона старається побачити в тобі або батька, або матір, або якогось друга, тобто певну якусь особу, якій вона готова відкритися, довіритися, або від якої вона отримує ті чи інші певні психологічні травми. Тому тут, як вважав Фрейд, головне самому терапевту вчасно це зрозуміти і зробити таке контрпротиставлення, тобто дати те усвідомлення, те відповідь людині так на певні її запити, пов'язані із психічними розладами. У 30-річному віці Зигмунд Фрейд одружився з Мартою Бернайс, внучкою головного рабина Гамбурга. Марту вважала лояльною, врівноваженою, стриманою жінкою, якій ексцентричний науковець багато в чому завдячував своїми успіхами. У подружжя було 6 дітей. Тільки наймолодша його донька, це Анна Фрейд, вона продовжила справу батька і, звичайно, що почала теж займатися психоаналізом. Правда, у дитячому руслі, тобто вона займалася дитячою версією або дитячим напрямом у психоаналізі. Прожила вона достатньо довге життя, померла у 80-х роках ще минулого століття, переживши в тому числі і таке трагічне явище в історії людства, як Голокост. Анна Фрейд не мала вищої освіти, вона навчалася вдома. Проте, будучи дорослою, нерідко читала лекції в статусі почесного професора різних університетів. Психоаналізом дівчина почала захоплюватися ще в юному віці, відвідуючи лекції батька і будучи присутньою у нього на прийомах. Її перша книга «Введення в дитячий психоаналіз» вийшла 1927 року, але найбільший досвід в роботі з дітьми вона отримала під час і після війни. Анна займалася врятованими з концтаборів, сиротами та дітьми, розлученими з батьками. Цікаво, що другом і сімейним лікарем родини Фрейдів довгий час був Макс Шур, теж галичанин. Під час Першої світової війни його родина переїхала до Відня зі Станіславова. Макс Шур написав 37 наукових праць в галузі психосоматики і книгу спогадів «Жити і померти як Фрейд». Сам Зигмунд Фрейд, ми знаємо, хворів на рак доволі такий достатній період часу, майже 30 років він хворів, і в 1939 році недуга його таки здолала. Є навіть свідчення, що 23 вересня 1939 року, коли він вже проживав у Лондоні, а в Лондон він переїхав через те, що в 1938 році нацистська Німеччина, вона фактично зробила приєднання Австрії, так, де проживав Зигмунд Фрейд, і, відповідно, маючи своє єврейське походження, міг зазнати і зазнавав, звичайно, що переслідувань з боку нацистської влади. Тому за навіть певну таку суму, приблизно у 4 тисячі доларів, як оцінюється, він був змушений відкупитися, написати навіть певного подяжного листа гестапо, і от тільки після того отримав дозвіл на те, щоб покинути Австрію, яка вже була тоді частиною нацистського Третього рейху, і перебратися до Лондона. Однак, фактично, на початку Другої світової війни, вересневі дні, 23 вересня 1939 року, хворіючи від такої недуги, як онкологія, рак, він попросив свого товариша зробити йому евтаназію, як після того вколення великої дози морфію, Зигмунд Фрейд покинув земне життя і помер, війшовши в історію як один з засновників і засновник психоаналізу, один з найбільш відомих психоаналітиків ХХ століття, коріння якого сягають наших українських земель, зокрема Галичини і міста Тисминець.